для того, щоб перерахувати людям пенсії, підняти їх, не треба піднімати пенсійний вік. І не треба піднімати страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. В результаті того, що ми добились вдвічі підвищення мінімальної зарплати, у нас додатково 12 мільярдів гривень у бюджеті пенсійного фонду. І тому, коли нам сьогодні розказують, що треба підняти пенсійний вік, і тільки тоді ми зможемо підняти пенсії, це обман людей. Тому що насправді для того, щоб піднімати пенсії, треба піднімати зарплати. Від підвищення пенсійного віку більша пенсія не буде. 4 мільйони людей в Україні отримують копійчану зарплату. Вони точно таку саму будуть отримувати пенсію. Тому ми добиваємося зараз перерахувати пенсії для людей, які мають великий трудовий стаж і мають копійчані пенсії. І крім того, з 1 жовтня ми пропонуємо встановити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Чому важливо висока легальна зарплата? Тому це можливість отримати легальну пенсію. Коли людина не оформлена, коли в трудовій нема запису, коли отримує зарплату в конверті, таку саму копійчану пенсію. В общем, ваша позиція не змінилась. Либо ваше предложення, либо нічого. Да, на відміну від БПП, Народного фронту, Батьківщини, Тимошенко, які голосували за підвищення пенсійного віку, ми пропонуємо піднімати пенсії і піднімати зарплати людям, а не пенсійний вік, і створювати робочі місця.